Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Перші змагання українських біатлоністів у новому сезоні. Успіх наших атлетів на престижному міжнародному турнірі з бодібілдингу і фітнесу «Містер енд Міс Юніверс 2018». Перемога хокеїсток сумчанки на міжнародному лейпцигському турнірі з індор-хокею. Невдачі як гандболісток, так і гандболістів Сумдиу у матчах першості України у вищій лізі. Перемога футзальної команди футцентру Сумдиу у першому домашньому матчі другого попереднього раунду розіграшу Кубка України над Дніпровським РКЦ «Буд». От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. 22 листопада в Омані підбили підсумки традиційного шестиденного ультрамарафону, загальна довжина етапів якого становить 165 кілометрів. Впродовж 6 днів відчайдухи подолали дистанцію пустелею, і довжина етапів коливалася від 21 і до 44 кілометрів 5 етапу. Шостий раз у своїй кар'єрі ультрамарафонця участь у Оман Десерт Маратон взяв випускник Інституту фізичної культури педуніверситету Євген Глива. Нагадаю, у 2015 і 2016 роках він ставав срібним призером цих змагань, а минулого року зупинився за крок від п'єдесталу. Цього разу Євген показав сьомий результат на першому етапі, фінішував п'ятим на другому і третьому етапах. Був четвертим на наступному, після чого посідав п'яті місця на двох заключних етапах Оман Десерт Маратон, лишившись п'ятим у генеральній класифікації по завершенні змагань. Менш ніж за місяць, 11-15 грудня в Об'єднаних Арабських Еміратах, Глива має намір взяти участь у не менш екстремальному випробуванні – подолати за 4 дні 270 кілометрів. Перший і четвертий етапи по 50, другий – 70, а довжина третього, найдовшого і найскладнішого – 100 кілометрів. Ну а тим часом українські біатлоністи взяли участь у кількох передсезонних контрольних змаганнях. Так, уродженка Сум Анастасія Меркушина в австрійському Обертіллаху бігла спринт і з одним промахом у стійці посіла шосте місце, програвши 57 секунд переможниці олімпійській чемпіонці Сочі у естафеті Юлії Джимі. У чоловічому спринті наш земляк Артем Тищенко, раз схибивши у стійці, став 13-м, відставши від Скотта Гоу з Канади на 1 хвилину 9,7 секунди. Португальське містечко Ешторіл цими вихідними прийняло престижний міжнародний турнір з бодібілдингу і фітнесу «Містер енд Міс Юніверс 2018», участь у якому взяли двоє сумчан, вихованців майстра спорту Сергія Танчика. Неодноразовий чемпіон України попередніх років і новоспечений срібний призер чемпіонату України 2018 року за версією WABBA у Львові Максим Черненко став третім серед 15 учасників категорії бодібілдинг до 173 сантиметрів. А Олена Глазун, яка виграла львівський чемпіонат України у категорії фітнес-бікіні до 163 сантиметрів, і на португальському турнірі стала першою серед двох десятків претенденток на перемогу, здобувши так звану профкарту, яка дає право участі у турнірах професіоналів у Європі і Сполучених Штатах з солідним призовим фондом. До речі, у червні наступного року саме Львів прийматиме чемпіонат світу, участь у якому планують взяти і Максим Черненко, і Олена Глазун. Минулого вікенду в Лейпцигу відбувся традиційний індор-хокейний турнір, який у народі зветься «Лейпцигський ярмарок». У жіночій частині суперничало 5 команд, 3 німецьких і 2 українські. Сумчанка, заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, і українська молодіжка віком до 21 року, сформовані практично зі студенток та випускниць Інституту фізичної культури педагогічного університету імені Макаренка. На першому етапі турніру команди зіграли по колу. Сумчанка обмінялася 3 голами з господарками, командою з вельми знайомою абревіатурою у назві АТВ, результативно 7-4 переграла суперниць з Нюрнберга і ще переконливіше розібралася зі своїми землячками з молодіжної збірної України 7-1. Другого дня у активі Макаєвої і компанії обмін 2 голами з берлінським клубом «Веспен», а потім повторна зустріч з цією ж командою вже у фіналі лейпцигського турніру, який наші дівчата виграли 3-0. Молодіжна збірна України стала у підсумку 5-ю, а кращим бомбардиром лейпцигського ярмарку 2018 стала сумчанка Юлія Шевченко. Цими днями шостка приймала матчі першого туру чемпіонату України з індор-хокею серед чоловічих команд у групі «А». У активі місцевої «Барси» перемога над збірною Чернівецької області 2-1, розгромна поразка від збірної Черкаської області 1-8, перемога 6-2 над Черкаською кадою США і ще одна розгромна поразка 0-10 від Вінницької ОКС ШВСМ «ЦОП». З різницею у один м'яч 5-4 господарі виграли у сумської з Дюшор «Динамо», яка у свою чергу обмінялася 5 голами з командою Чернівецької області,
зазнала нищівної поразки 1-18 у зустрічі з Вінницьким ОКС ШВСМ ЦОП, пропустила 11 сухих м'ячів від збірної Черкащини і відігралася на іншій черкаській команді КДЮ США, вигравши 4-3. Тож після стартового туру на чолі турнірної таблиці групи А вінничани з 20 очками. Шосткинська «Барса» – третє, 14 очок. Сумчани ділять 4-5 місця зі збірною Чернівецької області, маючи по 9 турнірних очок. Прогнозована невдача спіткала баскетболістів Сумського державного університету у виїзному матчі 1/8 фіналу розіграшу Кубка України проти володаря почесного трофею і віце-чемпіона України Дніпра. Господарі вели гру від початку і до кінця матчу, ставши удвічі результативнішими за підопічних Ярослава Ковальова і Андрія Білозерського – 97-48. Матч-відповідь відбудеться в Сумах, але навряд чи у ньому трапиться диво. Гандболістки Сумського державного університету у двох домашніх матчах першості України серед команд вищої ліги на паркеті спортивного комплексу Інституту фізкультури педуніверситету імені Макаренка приймали Криворізьку ДЮ США 4. Зустрічалися сусідки по сходинках турнірної таблиці з 6 очками, з тією різницею, що сумчанки, посідаючи третю позицію, мали 2 гри у запасі. Певна рівність класу обумовила запеклість боротьби у обох поєдинках. Шкода, але двічі примхлива фортуна посміхалася гостям з Кривого Рогу, і якщо перший п'ятничний матч сумчанки програли з різницею у один м'яч 27-28, то у повторній зустрічі перевага суперниць склала 3 м'ячі 24-21. Тож, зігравши 6 матчів, команда СумДУ не збільшила свого активу, ті ж 6 очок, а от в турнірній таблиці зробила одразу 2 кроки назад – 5 місце. Не змогли порадувати свою нечисельну торсиду і гандболісти СумДУ, які тими ж днями у матчах першості України серед команд вищої ліги зустрічалися з ужгородськими «Карпатами» – третьою командою в турнірній таблиці української чоловічої вишки. У п'ятничному матчі політехніки вели 12-9 після першого тайму і, здавалося, близькі до того, аби здобути першу перемогу у сезоні. Але ужгородцям цього не здалося і, додавши у швидкості атак і результативності вирішальних китків, «Карпати» завершили матч вольовою перемогою 26-23. Під час повторного поєдинку були моменти, які з певною умовністю можна було б вважати переломними, але інтрига розвитку так і не мала. Ужгородці надійніше грали у захисті, активніше атакували, тримаючи суперників на комфортній для досягнення позитивного результату відстані. Цей результат втілився у цифрах 32-27 на користь «Карпат», які доклали максимум зусиль для того, аби сумські політехніки лишилися одноосібним аутсайдером вищого дивізіону з нулем у турнірному активі. Шостий тур чемпіонату України з волейболу і суперником сумського ШВСМ «СумДУ» у двох виїзних зустрічах став фаворит з Лубнів на Полтавщині. Команда Володимира Бабкова і Дениса Зуя мала шанси записати до активу максимально можливі 6 очок, але трішечки не дотягла до виконання цього непростого завдання. 2 з 5 партій першого матчу завершилися на тайбрейку, що свідчить про неабияку напругу на майданчику. Господарі виграють стартовий сет на 20 очок, у другому сумчани реваншуються 25-19. Фаворит знову загострює інтригу 27-25. Ще більшої гостроти вона набуває після перемоги сумчан у четвертій партії 28-26. А от швидкоплинний 5-й сет за фаворитом 15-10, а з ним і перемога у матчі 3-2. Втім, відчайдушний спротив ШВСМ «СумДУ» був нагороджений одним турнірним очком, тоді як волейболісти з Лубнів записали до активу 2. Наступного дня сумчани віддали господарям паркету лише третю партію і лише на межі тайбрейку 23-25, вигравши решту мікроматчів 25-20, 25-21 і 25-18, а з ним і зустріч 3-1. 12 очок і 6 місце в турнірній таблиці Суперліги мають волейболісти ШВСМ «СумДУ» після цих зустрічей, готуючись 30 листопада і 1 грудня вдома зіграти з лідером Суперліги львівським «Баркомом Кажани».
Випускник Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка Владислав Лісняк став дворазовим переможцем змагань розіграшу Кубка України зі стрільби з лука у приміщенні, які відбулися у Львові. У фіналі індивідуальних змагань чоловіків він з рахунком 6-0 перестріляв харків'янина, олімпійського чемпіона Пекіна Віктора Рубана, а разом з Олексієм Гонбіним і Микитою Шишкіним став переможцем і командних змагань чоловіків, вигравши фінал у Рівненці з рахунком 5-4. Студентка Інституту фізкультури педуніверситету Анастасія Павлова, друга у індивідуальних змаганнях жінок, сумське жіноче тріо Юлія Смаль, Євгенія Бадуліна і Леся Снагощенко посіло третє місце, поступившись лучницям Львівської та Чернівецької областей. Студент Сумського державного університету сумчанин Артем Хомула невдало виступив в японській Осаці на турнірі дзюдоїстів Grand Slam, який зібрав на татамі 450 атлетів з 75 країн світу. Вигравши за 3:46 першу сутичку групового турніру у вазі 73 кілограми у костариканця Джуліана Санчо, він у другій за 2,5 хвилини програв іпоном Хеончону Кангу з Південної Кореї, припинивши боротьбу за нагороди. Один з модулів проєкту «Олімпік Лаб», який вже не перший рік реалізується Національним олімпійським комітетом України, має назву «Їж розумно». І, гадаю, не треба нікого переконувати у тому, що здорове, збалансоване і раціональне харчування – це запорука успіху у спорті вищих досягнень. Днями до сумської піцерії «Нью-Йорк Піцца» разом з головою відділення НОК України в Сумській області Оленою Петровою завітала дюжина дітей з сімей переселенців зі Сходу України, які взяли участь у реалізації саме цієї програми. Завдання нескладне – приготувати піцу з інгредієнтів, що знаходяться у секторі здорового харчування – овочі, сир, курка, ананас. Тісто, звичайно, готують працівники закладу, а от далі політ твоєї кулінарної фантазії практично необмежений. Піца готова вже за 5 хвилин, і автор цього шедевру має скуштувати свій витвір кулінарного мистецтва разом з батьками, маленькими братами і сестрами, які не мали можливості підказувати, що і як готувати, а могли лише по достоїнству оцінити готовий продукт. Відзначу, що Міжнародний олімпійський комітет і його українська філія за обопільною згодою долучають до своїх акцій і проєктів саме таку категорію школярів, аби діти, яких торкнулося лихо війни, не відчували себе не такими, як однолітки з їхнього оточення. До речі, за збігом обставин усі 12 юних учасників експерименту «Їж розумно» проєкту «Олімпік Лаб» займаються тим чи іншим видом спорту, мають вже певні успіхи у міських, обласних і навіть всеукраїнських змаганнях. Планував і я скуштувати шматочок олімпійської піци, та не судилося. Дітлахи підібрали геть усе, що з любов'ю приготували. Так що доведеться вдома самотужки гортати кулінарні книжки, аби порадувати себе за таким же рецептом. Я спортсменка, я вже год как занимаюсь плаванием и понимаю, как правильно нужно питаться. Дома я готовлю тоже. А особенно люблю готовить с папой. Мы занимаемся выпечкой. На этой кухне я готовлю первый раз, но мне очень понравилось. По завершенні чи то сніданку, чи то обіду на учасників акції у рамках проєкту «Олімпік Лаб» чекали подарунки від обласного відділення НОК, які нагадуватимуть про здорове харчування, про його важливість під час занять спортом. Впевнений, що більшість цих дітей ще не раз стануть учасниками різноманітних заходів, організованих відділенням НОК України в Сумській області. Футзальна команда «Фудцентр Сум-ДУ» у першому домашньому матчі другого попереднього раунду розіграшу Кубка України приймала дніпровського РКЦ «Буд». Пропустили підопічні Сергія Писоцького двічі на 20-й і 39-й хвилинах, а забили у ворота суперників аж 5 м'ячів. Відзначилися Агіл Вілієв – 2-га, Роман Прощенко – 3-й, Костянтин Сорока – 9-та, Віталій Катеринін – 16-та і Руслан Острога – 25-та хвилини матчу. Наступний поєдинок «Фудцентр Сум-ДУ» зіграє першого зимового вікенду вже у рамках шостого туру першості України, зустрічаючись на виїзді з лідером першої ліги Івано-Франківською «Віза» втормою. Третій тур зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини, практично усі матчі якого відбулися за проміжок часу після попередньої програми «Спорт-ревю», певним чином окреслив фаворитів на перемогу у суперлізі, вищій і першій лігах. Ними стали... А втім, давайте подивимося, хто і як виходив на перші позиції турнірних таблиць. Зустріч пари лідерів суперліги рятувальника і Лекс ВСК «Сумбуд» мала розвіяти сумніви скептиків і песимістів як з одного, так і з іншого боку. У обох команд по дві перемоги у попередніх матчах. Ровенчани скривдили дублерів «Фудцентра Сум-ДУ» 7-2
і дотиснули 7-5 непоступливого компсервіса, який змусив похвилюватися і прокурорів, поступившись їм 3-5. Останні, нагадаю, за 15 секунд до фінальної сирени вирвали перемогу у технології 3-2. Роменчани доклали максимум зусиль для того, аби якнайшвидше оформити свою гольову перевагу. На четвертій хвилині відзначився Олександр Колесник, 6 хвилинами по тому Дмитро Бараник подвоїв рахунок. А завершився перший тайм дублем Станіслава Шарая, який на 21 і 23 хвилинах переконав суперників у тому, що після «Чорної п'ятниці» для них настала не менш «Чорна субота». Після перерви команди додали у результативності своїх атак, розмочив рахунок на 27-й хвилині Максим Ганжа. За 5 хвилин Валерій Гайван знову відсунув прокурорів на відстань 4 м'ячів. Едуард Ожог загострив було інтригу, забивши за прокурорів вдруге на 35-й, але у відповідь Лекс ВСК «Сумбуд» на 39-й хвилині одержав гольове вітання від Владислава Радченка, який влучним ударом завершив стрімку контратаку рятувальника. Як виявилося, прокурори, які за 16 хвилин до завершення матчу почали грати 5 польовими, грали з вогнем. Необережний пас, перехоплення, і от вже Владислав Радченко на 42-й хвилині оформив дубль. І це його 3-й гол у зимовому сезоні 2018-2019. Ну а переможну крапку для рятувальника у цьому матчі на 46-й хвилині ставить Сергій Бабинь. 8-2. Ганебна поразка Лекс ВСК «Сумбуд», який у четвертому турі спробує реабілітуватися у зустрічі з Сумихімпромом СДПУ. Чи вдасться це йому? Технологія завдяки голу Євгена Петракова на 11-й хвилині взяла 3 очки у матчі проти дубля фудцентра «Сумдиу». І якщо для чинного зимового чемпіона АФС це перша перемога, то для його суперника – друга поразка. Першу перемогу у сезоні здобув Сумихімпром СДПУ з рахунком 6-3, вчора перегравши одноосібного аутсайдера «Компсервіса». Роменчани з 3 результативними перемогами одноосібно очолюють турнірну таблицю Суперліги, і черговою командою, яка спробує їх загальмувати, буде чинний чемпіон Асоціації футзалу Сумщини «Технологія». Цей матч має відбутися 5 грудня. Наступної ж суботи відбудуться 2 не менш цікавих і інтригуючих поєдинки. Сумихімпром СДПУ на своєму паркеті прийматиме Лекс ВСК «Сумбуд», а дублери фудцентра «Сумдиу» спробують завадити «Компсервіс» здобути перші очки у зимовому сезоні. Гадаю, не помилюся, сказавши, що центральним матчем 3-го туру у вищій лізі була очна зустріч лідера турнірної таблиці «Сервіс Люкс» і «Суми Обленерго», який хоч і посідав 6-й рядок з очком за нічию з Грановом, втім потенційно був готовий на значно більше. Перевізники, вигравши у попередніх матчах 6-1 у «Інтернешнл» і 6-2 у «Сагасітас», не одразу заволоділи ініціативою у звітному поєдинку. Навпаки, гол Олега Ляпи на 7-й хвилині став для них вельми неочікуваним і вкрай неприємним початком зустрічі. І це при тому, що за перший тайм «Сервіс Люкс» мав з десяток ледь не 100% моментів для взяття воріт енергетиків. Активно почали перевізники другий тайм, змусивши суперників відчути присмак адреналіну. Але до справжнього смаку так і не дійшло. А от Ляпа, опинившись на 35-й хвилині у необхідний момент у потрібному місці на п'ятачку перед воротами, подвоїв перевагу своєї команди і неймовірно засмутив суперників. Неабияких зусиль доклали біло-зелені для того, аби вирівняти співвідношення сил на майданчику. Дмитро Супрун хвилиною пізніше дарує своїй команді надію, забивши 1-го м'яча у ворота Суми Обленерго, а за 10 хвилин Ярослав Калашник рятує свою команду від поразки, забираючи у суперників 2 очки від майже здобутих 3 і даруючи «Сервіс Люкс» очко за прояв бійцівських якостей. 2-2. У інших матчах цього туру команд вищої ліги «Інтернешнл» програв «Сагасітас» 5-9, а «Сніжківський Граном» видріпав перемогу у «Сумдиу Барси» 5-4. Заключний матч 3-го туру між «Динамо» і «Грифоном» відбудеться 30 листопада у спортивному комплексі «Сумдиу» о 19-й годині. Тож нічия «Суми Обленерго» не позбавила перевізників одноосібного лідерства. Втім, вже наступної п'ятниці цією помилкою може скористатися «Динамо», адже зустрічаються силовики з одноосібним аутсайдером – «Грифоном». А центральним матчем 4-го туру, який відбудеться 1-го грудневого дня, буде поєдинок згаданого «Динамо» з «Гранумом». І десант Сніжківської «Торсиди» буде тим 6-м гравцем, який має неодмінно допомогти йому у зустрічі з динамівцями.
Лише один єдиний матч третього туру у першій лізі завершився з нулями на табло. Сильнішого не виявили Білопільський «Агросвіт» і «Оріон». Арсенал і Недригалівський «Олімпік» обмінялися 6 голами. Форза і Спартак забили у ворота один одного по 5 м'ячів. Автомобіліст з перевагою 1 м'яч 4-3 переграв студентів мединституту у такий же спосіб з різницею 1 м'яч 3-2. Путильська Ярославна тріумфувала у матчі з тріумфом. Саме путивляни одноосібно очолили турнірну таблицю на 2 очки, випереджаючи Спартака і автомобіліста. Схоже на те, Ярославна утримає за собою лідерство з 12 очками, адже її суперник у матчі четвертого туру – Бон-Вояж. Спартак має розібратися з Олімпіком, а от автомобіліст після четвертого туру загальмує, адже буде вільним від ігор. А відтак, найцікавішим поєдинком буде зустріч Форза з Агросвітом. Комітет з етики і чесної гри Федерації футболу України передав на розгляд контрольно-дисциплінарного комітету матеріали перевірок можливих маніпуляцій в українському футболі, у тому числі і справу ПФК «Суми». Клуб і пов'язані з ним особи підозрюються у маніпулюванні результатами не менш ніж у 20 матчах кількох останніх сезонів. А тим часом апеляційний комітет Федерації футболу України вирішив подальшу долю одразу 6 тепер вже колишніх гравців Донецького «Олімпіка», що брали участь у договірниках. Серед них і 2 гравців, які у цьому сезоні виступали у складі ПФК «Суми» – Артем Козлов і Лука Надірадзе. Усі 6 одержали пожиттєву дискваліфікацію. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець листопада 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також і на сайті ATV.Sumi.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!